під'їзді на другому поверсі пробита дірка в стіні. То міняли трубу, що протікає, каже старша будинку пані Алла. За її словами, труба протікала кілька місяців, що аж підтоплювало підвал. На численні звернення мешканців у домкомі відреагували через місяць. Розбили, сказали, да, ми поміняємо, ну ми віримо, поміняють. І все, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок я починаю дзвонити, ми тільки на вівторок. Тобто 5 днів мало того, що тече, ще й без води. Сказали, що треба міняти повністю весь стояк, що вони поміняють його, але закінчилось діло тим, що замінили кусочок труби. Заробляти я не знаю. Ми маємо, чи як це має бути. Шматок каналізаційної труби замінили у понеділок ввечері після звернення чиновників у міськвиконкомі, додає мешканець квартири номер 69 Анатолій Миколаєвич. Він є в нас старша вроді по під'їзду і по цьому по дому, цим займається. І ходила десь до мера міста, аж поки не, до нього не пішли, аж потім вони прийшли на тебе розбивати. То що це за робота? Поміняли трубу, але винесіть після себе цю трубу, цей кусок труби з каналізації, що він воняє. Зараз по сьогоднішній день воняє. Після заміни труби вода все одно десь періодично протікає, каже Алла Ткачук. Додає, місяць тому мали проблему зі світлом. Працівників домкому викликали разів зо 5. Ми їх визивали раз 5. Вони кажуть, що да, ми йдемо, їх нема, і ми от місяць боролися, щоб прийшов електрик, щось зробив. Тобто, ну десь місяць ми боролися ще, да, щоб нам зробили освітлення. З проблемою протікання труби мешканці будинку звернулися наприкінці листопада. Каже інженер домкому Дмитро Коротаж. Додає, повну заміну труб виконують за наявності коштів, сплачених мешканцями. Змушені були на сходах розбити нішу, з'ясувалось протікання каналізаційної труби, пошкодження було усунуто, частково труба поміняна, частково закарбована. За згодою за мешканцями дочекались сьогоднішнього дня, що протікання усунути і підтверджено, що вона не протікає. І сьогодні, на сьогодні ніша розбиття буде замурована. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.